Бам, качечка, да? Приїхали, тут фонтанчик працює. Хрещений на місці ще. Рамаха на місці, мамаха на місці. Всі на місці. Все. Що він каже? Не знаю, у синка. Що ти кажеш? Я кажу, Рамаха, ти на місці? Ну, він же прийшов поспілкуватися. Подивимося. А тут ти сильно, може, не подивишся? Ні, ну вперед ти йдеш. Водичка трохи зацвіла. А ми пішли цей, схопнутись, мабуть. Мабуть так. Бо, а, вон і черепахи. Хоба, погнали. Отак от, напугали черепах. Оп, сплила. Чи. Ну ми, давай без спойлерів, бо я вже один раз за спойлерів, а Рома, у нього графік збився і ми так в басейн не попали. То може ми щось, ні, ну в басейн ми сьогодні не попадемо, а може щось десь. Я розумію, що там, з цієї сторони не цікаво, з цієї сторони цікаво. Чик. Хоба. Зараз походиш, а? Поїхали туди, отак, попід цими, попід озерами. Що? Кого? Ремонтом. А, я не знаю, нащо. Типу, щоб кролі не погризли, чи перемотані дерева? Як то раніше білили, то не так? Від якогось караїда, чи що таке? Так. Знаю. Мама погнала, сонечко почало падати. Ну, прикольно, тут багато затінку. Да? Так. Що ти скажеш, як тобі парк? Гарно. Мені подобається, я б там спав би, там десь. Таке, ну, типу, все в твоїх руках. А, типу, ти сьогодні не з нами ночуєш? Та, я тут. Я тут у парку. Я з черепахами. Розбудили. Я тут там поспав би. А, ну, зараз подивимось. А що у нас? Марійка є? Нема нічого, папа, не можна зараз дитині. Відійди. Марійка, це печо? Так. Німозня, каже. Рома, німозня. Німозня. Рома, тобі тапочки вдіваю. Що це буде? Що це буде? Не на ту ногу, правда. Що ти триндиш? Що ти триндиш, каже? Хто тобі хрещений сказав, що ти триндиш? Не я ж? Ось. Ти вже готовий, так? Да? Ти вже готовий?